хто буде очолювати ЦВК, будуть визначатися ні члени ЦВК. Це не є компетенцією ні Верховної Ради України, ні президента. Компетенція президента полягає в тому, щоб подати кандидатури, а Верховної Ради їх підтримати або не підтримати. Тому на сьогодні ми отримали подання. Для того, щоб воно зайшло в порядок денної сесії, необхідна ще тільки одна дія – це комітет і висновок комітету. Якщо висновок комітету буде до вівторку, ми зможемо винести у вівторок це питання. Якщо буде в четвер, якщо буде в середу комітет, тоді в четвер. Але так, цього тижня планується розгляд питання по ЦВК. Моя позиція полягає в тому, щоб цей розгляд був чим швидше, але я зможу його винести на порядок денний тільки після того, коли буде винесено відповідне рішення профільного комітету Верховної Ради України. Але там 11 кандидатур, ще до 12 кандидатури, коли визначатиметься? Коли подасть президент, тоді Верховна Рада і буде визначатись. Верховна Рада не може перейняти цієї функції президента. Андрій Володимирович, голосування по ЦВК планується пакетне, чи так, як це передбачено регламентом, по кожному кандидату окремо? І ще, будь ласка, якщо можна, вашу позицію, ви бачили це подання, ви особисто його підтримаєте? Якщо пакетно, то так чи ні, а якщо окремо по кандидатурах, то оцініть, будь ласка, кандидатури, чи всі вони вас задовольняють, чи є до когось якісь претензії чи застереження? І чи не є це перекосом в сторону БПП фракції? Дякую вам. Перш за все, розгляд членів кандидатів ЦВК буде відбуватись згідно закону. Кожен, зокрема, окремою постановою буде ставитись на голосування. Ніякого пакетного голосування по членах ЦВК не буде і бути не може. Ми не можемо поставити під сумнів саму процедуру цього рішення. Воно для суспільства є дуже резонансне і для експертного середовища. І тому кожна кандидатура окремою постановою буде виноситись в зал Верховної Ради України. Стосовно своєї позиції, я не знаю усіх кандидатів надто добре, ще не мав змоги подетально вивчити кожного кандидата. Але можу сказати, що там є явно дуже позитивні кандидати. Євген Радченко – один з найкращих спеціалістів в галузі права і заступник сотника третьої сотні на Майдані, який в бронежилеті пройшов весь Майдан. І тільки після Майдану я дізнався про те, що він є один з найкращих експертів в галузі права, в галузі і Конституції. І мені було дуже приємно, що власна Самопоміч висунула цю кандидатуру Євгена Радченка. Леонід Чепілов – людина теж, яка пройшла весь Майдан і в Харкові, і в Києві, який теж себе проявив в найкращих якостях, викладач Києво-Могилянської академії, науковець, спеціаліст цієї галузі. Це тих двоє людей, яких я знаю і про яких я можу сказати тільки найкращі рекомендації. Стосовно інших, я не маю достатньо на сьогодні ще даних, щоб давати їм такі оцінки, але як мінімум двоє людей з тих, що подані, я можу дати їм найкращі і найвищі характеристики.